Мене звати Ксенія Процепова. Мені 21 рік, і я мешкаю у місті Герої Одесі. До дня рідної мови я вирішила взяти участь у цікавому проєкті і спробувати швидко вивчити болгарську мову. Чому? Тому що в мене багато знайомих, які розмовляють саме нею, а я іноді їх не розумію. Тетяна, хай йде у тіні по болгарський центр, то є тука недалеч. Ти будеш тиму много інтересні мішта. Хайде, дай відео. Хайде, хайде. Подивимось, що з цього вийде. Особливо цікаво не можна дати провіряння на усіх. А Сергій казав, яка підказка такава, зате можете дати... Вітаю. Можна я навчуся з вами болгарської мови? Здравейте, заповідайте. Заповідайте, так. Ну це, напевно, якась дія. Що саме мені треба робити? Заповідайте, ето тук. Зачина, сядайте. Сідати мені, так? Я зрозуміла, так. Сідаю. Сядайте. Новата тема – числительно име. Значи, гледайте, в българския език има два вида числително име. Това бройна форма, да, т.е. количествени, да, и редни числителни. Я вже встигла вивчити, як буде мій 1998 рік народження болгарською мовою. Це звучить саме так. Хиляда, дев'ятсотен, дев'ятдесет і осем. Денешна та тема на нашу заняття е на кратку за живота і дійността на Васил Апрілов. І записуємо. На уроці літератури я дізналася багато нового про Василя Априлова. В той час, коли він мешкав у Одесі, уявляєте, він займався один із перших торгівельної діяльності. А найголовніше та найціннішим є те, що майже усі свої кошти він виділяв на будівництво першої елітної болгарської школи. На 1 март всеки треба да се закичи с мартиниця. Ні, сега ще її направим. Как се прави тя? Тя се прави от бял и червен конец. Тази мартиничка е на реката. Разбрали? Да, разбрали. А що це означає? Це означає, ти зрозуміла? Зрозуміла. Розбрали, слово розібралася. Я зрозуміла, запам'ятала. І когато закінчувати, казувати, това на здраві, на щастя, так, і, така і на благополуччя. А сега искаме да ти почерпим. Ето така, това е кралицата на българската кухня. Се казва баница. Традиційна страва ваша, так, я зрозуміла. Да. Баница. Всеки един голям празник българите правят баница и черпят своите гости. Днес ти си наша гостинка. И... Но тя не е тези... обикновена баница, защото тя има късмети. Знаеш какво е това късмет? Ні, розкажіть, будь ласка. Това е като побажання. Тобто баниця з побажанням. След любовен, святов'єртеш, ще вдригнеш ти годиш. Твоя половинка, вона освідчиться тобі, щиро в коханні, і у вас буде зародження. Дуже гарне побажання. Я дуже рада та щаслива, що я взяла участь у цьому цікавому проєкті і вивчила все ж таки болгарську мову. Мені дуже сподобалося, адже ця мова, як на мене, дуже тверда, але й водночас милозвучна. І наостанок я хочу вам сказати аз'ю бічим, що у перекладі означає «я вас кохаю».